Слухайте, дітки, а ви берете своїх коників переводити через пішохідний перехід? Небезпечна пригода на дорозі. Таку назву має одна із трьох нових постановок, яку готують актори Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» до відкриття нового театрального сезону. Ця вистава про правила дорожнього руху, розповідає головний режисер театру Сергій Брижань. Якщо хоч якась одна дитина раптом згадає виставу на переході і задумається, і не потрапить під колеса, значить ми не дарма робимо цю справу. У нас періодично з'являються вистави і за правилами, і за такі протипожежні, у нас є там тема. Дуже хочеться вже зустрітися з глядачами, вже актори всі скучили. Ще одна вистава, яку готують до прем'єри – «Казка Страшко». Це дипломна робота молодого режисера театру «Ляльок» Дмитра Ярошова за мотивами чеської казки. Режисер каже, обрав її з-поміж інших, оскільки в ній показаний вибір між життям та смертю. Прочитав, я одразу зрозумів, що треба її ставити. Матеріал про дружбу, про потрібність у житті, самореалізацію – дуже актуальна на сьогодні тема. І от така проблема двох героїв об'єднала, і вони згуртувалися і подолали всі перепони разом. Актриса театру «Ляльок» Лідія Корницька грає роль маленького Лелеки у новій виставі «Страшко». Ділиться, завжди очікує нагоду розкритися у новій ролі, попрацювати з тими ляльками, з якими ще не робила. Сьогодні в нашій виставі така система ляльок маріонеточка. Це не зовсім простенька, вона має свої особливості, треба з нею багато працювати, подружитися з нею. Мені довелося виконувати роль маленького лелеченятки, якого звуть Айко. Над створенням вистав працює весь колектив. Зокрема, Ольга Савицька – художник-постановник, яка під час карантину працювала над оформленням вистав для найменших глядачів у так званому бебі-театрі. У період карантину було виготовлено і ескізи, і декілька ляльок. Тема у нас для бебі-театру буде «Колискова мамина пісня». Цьогоріч на створення нових ляльок довелося працювати й дистанційно, говорить головний художник театру Михайло Ніколаєв. Взяли матеріали з собою дівчатки домой. Взяли матеріали з собою дівчата додому, ескізи. Були заготовлені деякі ляльки. Я їм щоранку та щовечора телефонував. Або вони мені, коли у них були якісь питання. Тобто підтримували постійно зв'язок. Загалом 2 місяці на карантині дівчата гарно попрацювали. Через карантинні обмеження роботу в театрі перепланували так, аби мати змогу підготувати нові вистави, каже директорка Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» Алла Пундік. Планують випускати вистави у 2 акторських складах. Червень ми плануємо закінчити випуском 4-ї вистави в цьому сезоні, в планах 5-та. Це вистава для маленьких глядачів, для бебі-театру. Виховання підростаючого покоління – це для нас дуже важливо. Знаєте, екстремальна ситуація показала, наскільки в нас зрілий колектив. Дуже відповідально підійшли до цієї ситуації. 51-й театральний сезон планують відкрити за планом в останній тиждень серпня, додає Алла Пундік. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.